Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде така, тому що у нас сьогодні дуже поважний гість, людина, яка, напевно, на тлі тої величезної кількості різного непотребу, який дозволяє собі коментувати війну, міжнародну політику, події в світі, але насправді нічого не можуть, насправді не мають коментувати. Якраз ця людина подвійно може, тому що, по-перше, в своєму цивільному житті ця людина була дуже відомим українським політологом, політтехнологом, людиною, яка багато років, десятків років займалася українською політикою і соціологією, і прекрасно розуміє, що таке українське суспільство, як відбуваються процеси. Ну, а з 24 лютого ця людина, звичайно, пішла до Збройних сил України і зараз є офіцером Збройних сил України. Це пан Михайло Басараб. Добрий день, пане Михайло. Дякую, мені дуже приємно чути ці слова. Дякую. Так це ж правда, я ж ні звуку неправди не сказав. А ми ж з вами, здається, бачились останній раз от прямо десь перед війною великою, десь от ви до мене на ефір приходили. Якщо мені здається, що так. Щось там буквально кілька днів до початку війни. Так. Великої. Так. Як завжди, ми говорили багато чого такого, що відбулося. На жаль. І ми тоді з вами говорили, що все можливо, але все-таки до останнього сподівалися, що цього не буде. Так. Мені досі соромно, чесно скажу. Я завжди це визнаю. Я думав, що дійсно буде, буде приблизно те, що зараз відбувається на Донбасі. Але я не думав в першу чергу, що буде напад на Київ, на Чернігів, Суми, Харків навіть не думав. Думав, що побомбіть можуть, але щоб от прям сухопутне – ні. От ви до останнього вірили тоді, пане Михайло, що це буде от так, як воно сталося? Я скажу свої відчуття, які в мене були там в грудні, січні, на початку лютого 22-го року. На рівні раціонального аналізу, воно, звичайно, виглядало не настільки ймовірним. Так. Хоча ми знаємо історію відносин з росіянами, ми розуміємо, що це за субстанція, що це за люди, що це за країна, які у них традиції, і зрештою, що у нас було в історії з ними. І навіть на підставі цього можна було очікувати чого завгодно. Але справді існувало дуже багато аргументів про те, що Росія не повинна була б цього робити, тому що існуючий глобальний баланс загалом був на користь Росії, я б так сказав. І я не знаю, чого ще хотів Путін, чи чого йому ще не вистачало в тому, що відбувалося. Плюс я вважаю, що ось динаміка оцієї війни, яка була з 2014 року, вона була не на користь України. Так. І все, що було тоді, ось ця диспозиція сторін, специфіка процесу, ці всі мінські домовленості, позиція Заходу. Загалом це те, що грало радше на руку Росії. Так? І це була, звичайно, гра вдовгу. Але крок за кроком це було таке, знаєте, спускання крові Україні таким дуже-дуже маленьким потічком. Так? Але це знесилювало нас. Це нас деморалізувало, нас демобілізувало. Це не сприяло, такому серйозному перезавантаженню держави і такому впевненому руху до процвітання, благополуччя, достатку і так далі, і тому подібне. Мені здається, Путіна зрадило бажання побачити розвал України ще за свого життя. Тобто він розуміє, що він уже не молода людина, і мені здається, він знав, як багато він доклався до того, щоб знесилити Україну, знищити нашу державність. Йому просто кортіло це побачити ще за свого життя. Йому було мало, щоб про нього написали в підручниках історії Росії. І він пішов на цю авантюру, отримав те, що він отримав. Тому, повертаючись до вашого запитання, на рівні раціо нібито справді не складалося. Росію загалом все влаштовувало. Вони були інтегровані, глобально інтегровані в відносини з Заходом. Вони отримували величезні зиски від взаємодії з Заходом. Вони тримали на Заході, та ще й продовжують тримати, величезні статки, маєтки і так далі, і тому подібне. І здавалося, що навіщо це робити? Але на рівні якогось такого, знаєте, інтуїтивного відчуття, я скажу так, я спортом займався, і я пам'ятаю оці відчуття перед стартом, це такий мандраж, ти відчуваєш, тобто ти розумієш, що перед тобою зараз буде виклик, і організм відповідно реагує. І в мене були такі схожі почуття, що ми все-таки перебуваємо на якійсь точці, після якої почнуться абсолютно інші процеси. І оце інтуїтивне відчуття, цей мандраж все ж таки
давали підстави припускати, що буде щось нехороше. Я зрозумів. Ну, просто я ж кажу, я не те, щоб я собі нікого не пробачив, але тому що насправді так думало величезна кількість людей. Мало того, здається, так думало і вище керівництво політичне, що ну не можеш, ну який смисл в цьому, ну і зрештою ж. Ну, але чим далі, тим більше ти починаєш розуміти, що було дуже багато факторів, які Путіну, в общем, вполне собі давали, я би сказав, певні сподівання, що все можливо, але менше з тим, зараз не про те, не про ретроспективу потім поговоримо, коли війна закінчиться. Зараз скоріше цікаво, що буде відбуватися далі. Мені от дуже цікаво ще один момент вас зрозуміти. От ви сказали дуже правильно, що ну, тренд був явно не на нашу користь перед початком широкомасштабного вторгнення. Як вам здається, от зараз, я це питання от всім гостям задаю, і тепер вам дуже цікаво. Постійна дискусія, так на кого грає час? На нас чи на них? Оце затягування певне. Ви знаєте, я, мабуть, належу до тих людей, які вважають, що час грає і проти нас, і проти нашого ворога. Зрозуміло, що ця війна, вона знесилює і Росію, і Україну, і це об'єктивно, так? І питання в тому, хто посипеться швидше, так? В мене є відчуття, тобто я майже впевнений в тому, що Росія рухне швидше, ніж Україна. Так? Тобто шансів рухнути у Росії більше, ніж у нас. Я можу пояснити, чому. Так? Чому у них шансів рухнути більше, ніж у нас. Але ми повинні розуміти, знаєте, завжди, коли от там от люди інколи кажуть, що ось на кінець війни ми прийдемо найпотужнішою армією в НАТО, в Європі, ми будемо найбільш досвідчені, ми будемо найбільш підготовлені, а я завжди запитую. А так, звичайно, що війна приносить втрати, але вона загартує нас, вона вчить нас, ми стаємо більш інноваційними, ми звикаємо, тобто ми отримуємо досвід дій в екстремальних умовах, так? Це дуже хороший досвід, але дуже важливо, наскільки великими втратами ми прийдемо на фінал цієї війни. Тому говорити про те, що час працює на нас і проти Росії, неправильно, так? Але чому я вважаю, що шансів у Росії рухнути швидше, ніж у нас, більше, так? Росія масивніший суб'єкт, ніж Україна, зрозуміло, у них більша територія, у них більше населення, ресурсів, да, корисних копалин, в тому числі у них більша кількість людей. Але Росія, по-перше, значно більш вертикально, інституційно, така, ну, як брила така, так, от, абсолютно держава, зверху вниз, абсолютно, да. Тобто це така, вона, знаєте, вона набагато більш вертикально субординована, так? Тобто і ця вертикальна субординація, вона працює за рахунок примусу і авторитаризму, авторитарного режиму управління. І для того, щоб завдати Росії поразки, варто завдати поразки ось цьому стовбуру, тобто стрижню, на якому тримається ось ця вертикаль. Та, і що, ну, це? Що це? Я, наприклад, там наводжу приклад такий дуже простий. Так? Якщо уявімо собі, якщо, наприклад, завтра, тобто у росіян була велика омана, вони вважали, що достатньо захопити офіс президента, Верховну Раду України, повісити російський триколор на Верховній Раді і офісі президента, і Україна розсипеться. Так? Вони не врахували, тому що вони думали, що ми в цьому сенсі схожі до них. Бо якщо уявіть собі завтра, наприклад, зруйнувати Кремль з усіма, хто там сидить, так, то післязавтра Росія дуже швидко почне сипатись. Тобто почнуться відцентрові процеси, почнеться абсолютна дезінтеграція, бо суспільство побудоване саме на ось цій управлінській вертикалі. Так? Україна – це зовсім інша субстанція. Так? Україна – це, я без пафосу зараз кажу, це горизонтально інтегроване громадянське суспільство, побудоване за мережевим принципом. І це показало нам і Помаранчевий Майдан, і Революція Гідності. Це показав нам добровольчий рух, волонтерський рух в Україні, так? Які створювалися не державою, які створювалися суспільством. Вони виринали з суспільних підвалин, з самого народу. Так? Тому українці, на відміну від росіян,
зріле громадянське суспільство. І знищити в нас державні інституції, недостатньо для того, щоб зруйнувати Україну, недостатньо знищити державні інституції. Тому що українці будуть існувати в режимі мережевої взаємодії, продовжувати існувати. Тому я був впевнений, що якщо навіть українська перед вторгненням, що якщо навіть росіянам вдасться захопити органи державного управління, так, ми не знали, як себе поведе українська влада. Так. Були різні припущення. Так. Ми не знали, чи витримають Збройні сили України. Ну, тобто, як, були так, тобто, в мене особисто були такі побоювання, що Збройні сили України, як єдина система, розваляться, так, можуть не зберегти своєї єдності. Це не означає, що Збройні сили перестали б давати відсіч. Я просто боявся, що буде порушено зв'язок між різними частинами Збройних сил України. Так, і, можливо, не вдасться управляти ЗСУ як єдиною системою. От в мене були такі побоювання, які не виправдалися, на щастя. Так? Але я точно знав, що росіяни зазнають поразки в цій війні, бо українці чинитимуть опір навіть на низовому рівні. На рівні руху опору, на рівні партизанського руху. І, вибачте, війна в Афганістані росіянам здалася б легкою прогулянкою порівняно з тим, що було б в Україні. Тобто вони навіть при найнегативнішому сценарії. Навіть при найнегативнішому сценарії. Тобто навіть уявімо собі, що вони б дійшли до Ужгорода. Я кажу, навіть уявімо собі, так, захопили всю територію України, але захопити територію – це ж не означає керувати цією територією, контролювати цю територію. Та? І тут я був впевнений, що росіяни будуть нести дуже-дуже-дуже великі втрати і врешті-решт будуть змушені забратися звідси, як вони забралися колись з Афганістану. Це був найнегативніший сценарій. Тому в цьому сенсі, відповідаючи, знову ж таки, повертаючись до відповіді конкретної на ваше запитання, через те, що Росія хоч велика і вертикально інтегрована, вона дуже крихка. Так? Тобто це велика масивна конструкція, яка дуже швидко може пустити тріщини і розвалитися. Так? На відміну від України. Тому що Росія це такий, знаєте, колос на глиняних ногах. Так, такий, знаєте, здоровенний бетон, по якому можна вдарити кувалдою, та, і він, ну, там, сильний, і він розсипеться. Українці це таке, знаєте, ну, велике суспільне жиле, чи як там під час Майдану, пригадуєте, була ця аналогія море з морем, так, що ось ми, кожен з нас краплина в цьому великому морі. Так, і ось ця велика така, ну, мережа. Так, скільки ти по морю палкою не бий. Абсолютно, ну, точно. Та. Тобто ти не зможеш це, там, чи це жиле, так, тобто ти можеш вдаряти в різні місця, так, цієї рідини, так, але ти не можеш зруйнувати її структури. А ми, значить, желейні ведмедики, да? Тоді, виходячи з цієї аналогії, пане Михайло. Ну що, я люблю желейні ведмедики, це хороше порівняння, мені подобається. Так. Ну ладно, це жарти. Але от дивіться, повертаючись до питання, там, у кого більше і менше часу, і з приводу Росії. Ну, слід визнати, дивіться, у нас вже з початку широкомасштабного вторгнення вже пішло не просто другий рік, вже вважаєте, який місяць іде, вже третій місяць. Тобто рік і три місяці. Ні, рік і другий місяць, сорі, другий. Рік і два. Півтора місяці, окей. До чого веду? Ми дуже сильно помилялися в мотиваціях росіян. Ми теж помилялися однозначно. Тобто, пам'ятаєте, спочатку ми думали, що вони вжахнуться кількості жертв. Там, от коли буде там стільки ж, скільки в Афганістані, вони офігеють. Що? Ну ладно, коли 50 тисяч буде, як у там В'єтнамі американців. Ну ладно, ну коли 100 тисяч, вже ж точно офігеють. Потім ще були сподівання, що от, значить, типа, будуть якісь там ще моменти. І, коротше, це все взагалі не подіяло. Тобто ми бачимо, що, на жаль, по суті, Кремль запропонував росіянам нову формулу благоустрою. Якщо раніше воно було полягало, ми вам кожному даємо чуть-чуть пожрати, там, з'їздити Турцію, дадімо машинку, а ви не лізьте в політику, да? То зараз воно звучить так, типу, ми в армію беремо людей з депресивних регіонів, але не просто беремо, ми даємо їм 200 тисяч. А якщо здохне, то ми вам навіть денег заплатимо. Все, робота ідеальна, як часи прям. З великих міст, ну там, якщо зовсім дебіл, то да ладно, так, в принципі, можна відкрутитися. Економічку ми будемо тримати, Китай нам допоможе. Вони прекрасно розуміють, що не можна допускати, що були голодні бунти, тому що от тоді буде, як завжди показує практика, все. Вони цього не допускають. Обходити санкції вони вміють. Да, їм складно, але, слухайте, це урки, вони на цьому виросли в 90-ті, це ж сплав бандитів і чекістів, вони це вміють, це теж вони. Ну і виходить, що у них зараз, вони налаштували суспільство, що війна надовго. Суспільство тепер, в принципі, каже російське, судячи з того, що я бачу, ну, хорошо, головне, щоб мене не касалося.
І якщо, в принципі, вони оце це зберігають більш-менш, то це вся жахлива конструкція працює, виходить? Поки що працює. Але якщо ми говоримо про найбільш вразливі місця в тілі сьогоднішньої так званої Російської Федерації... От що це, пане Михайло, поясніть? Це явно не так звана російська Росія. Ці звикли страждати. Тобто для них це... Вони навіть, вам сказати, отримують задоволення, що від цього, від страждання, які їм завдає влада. Да. Нас, а ми кріпчаємо. Я вибачаюсь за це послів'я, але це ж так і є. Так. Ви знаєте, я зараз розкажу таку річ, але це там, можливо, історія 18+. Але я... А ми тут, да, вроді, як нікого такої немає. Я просто нещодавно про це явище в російському фольклорі, в російських традиціях і культурі я ще чув на студентській лаві, коли нам читав лекції професор Лосів, Ігор Лосів, я такий викладач, Да. Шевченка був тепер в Могилянці. От, я пам'ятаю, мені дуже так в пам'ять врізалась історія про снахачество. Це традиція, да. І нещодавно я подивився на YouTube-каналі «Історія без міфів», дуже цікаве, значить, відео дослідниці сексу в культурі, так, там українців і так далі. Але вона зачепила ось, там були порівняння з росіянами, вона зачепила тему цього снохачества. Що таке снохачество, так? Це коли, значить, росіяни жили великими родами, коли син одружувався, він приводив свою дружину до дому, тобто всі жили довкола батька, так? І треба розуміти, як би це дико зараз не звучало для телеглядачів і радіослухачів, але батько мав право на дружин своїх синів. Він мав право займатися з ними, вибачте, сексом, там навіть народжувались діти і так далі. Це було нормальне явище для Росії. Якщо не помиляюся, навіть до початку ХХ століття. Так. Ось. Звідси це ж не просто, вибачте, про інтимні відносини, це ж про менталітет, про культуру. Що означає? Тобто для кожного росіянина цей батько сидить в Кремлі. І це означає, що цей батько в Кремлі має право на все, що має ось цей росіянин. Да, так? Да, да. Кожен росіянин до цього знущання, коли батько втручається в твої сімейні справи, там посягає на твою дружину, це для них нормальне явище. Так само Путін, який втручається в їхнє особисте життя, забере їхніх дітей на війну, значить, завдає їм інших принижень, так? Це для них норма. Абсолютно. Вони до цього звикли. Батя, це батя. Він сказав, значить, це його слово, да, закон. От, в українців таких історій, звичайно, не було, та, і ніколи не буде. О, це для нас дико навіть звучить. Так? Я будь-якого європейця. Абсолютно. Тобто це... І ви згадайте, до речі, скільки повстань свого часу було навіть в феодальній Європі через оце правило першої ночі. І як швидко феодали, до речі, від нього відмовились, тому що закінчилося дуже погано. Якраз таки згадуючи цю історію. Так, абсолютно. Бо українці, на відміну від росіян, коли син одружувався, він йшов робити своєю сім'єю окреме господарство. Конечно. Своєю дружиною, діточки, поле, сад і так далі, і тому подібне. Та вони могли жити бідно, але вони жили самостійно. Звичайно. У росіян ця історія була зовсім інша, ну, про це ми щойно говорили. Тому ось російські росіяни, назвемо їх так, вони звикли, та, до цього приниження і, значить, цієї сліпої служби цьому баті, який сидить у Кремлі. Найбільш вразливим місцем Росії є неросійська Росія. Тобто це поневолені народи. Там, звичайно, теж ситуація неоднорідна, тому що є питання збереження національної ідентичності. Так. Десь росіянам вдалося більше асимілювати певні народи, десь меншою мірою. Угу. Так. Десь, вибачте мені, монголоїдні народи чомусь повірили в те, що вони такі ж росіяни, як і росіяни там десь з Підмосков'я, так, не задумуючись про там про те, що у них зовсім інша історія, традиції, там релігії і так далі. Вони повірили в цей єдиний російський народ, так. А десь ця асиміляція не відбулася так, як хотілося б Москві. Це, наприклад, регіон Північного Кавказу. Або ж регіони Поволжі, де там живуть тюркські народи, зокрема, це Татарстан, Башкортостан. От. Але Північний Кавказ в цьому сенсі, звичайно, найменш асимільована територія. І хоча там росіянам вдалося так встановити окупаційний режим, який закрутив гайки, там, зокрема, там, звичайно, перший же ж приклад це Кадиров, так, який там керує тоталітарною рукою в Чечні. Але це не означає, що чеченці сприймають це як норму.
Так, вони, значна частина з них виїхала, особливо ті, хто воював, їхні родини виїхали за кордон, живуть в Туреччині, в країнах ЄС. Хтось залишився жити в Чечні, і навіть ті, хто живуть в Чечні, не означає, що от вони вважають, що все. Ну, тобто, от що це норма, і треба от з цим назавжди змиритися їм, їхнім дітям, внукам і так далі. Ситуація, тобто настрої радше такого характеру, що... Так, зараз на території Північного Кавказу все закручено, працює Росгвардія, інші силові структури. Росгвардія, кстати, не працює, вона зараз тут, в Україні. Якісь там підрозділи. До речі, є, да. Я вам скажу, що довкола Чечні росіяни тримають досить великі з'єднання військові. Там йдеться навіть про те, що це десятки тисяч військових, яких вони звідти не забирають, незважаючи ні на що. Тому що вони розуміють, що там може бабахнути в будь-який прекрасний. Ну, чеченці росіян за людей не вважають. Це навіть на відео от цих всіх Дондонов, це дуже видно. Ну, ви ж бачите, як вони ставляться до росіян? Вони їх типу вважають, животне, та що? Ну, тобто вони їх за людей не вважають. Вони і нас, правда, за людей не вважають. Ну, то вже інша історія. Тобто ті, хто навіть служить в армії Кадирова, так, вони ставляться до Кремля по-споживацьки. От їм вдалося забезпечити достаток для себе і для своїх сімей, інтегруватися якось в цю окупаційну адміністрацію, але вони там, тому що їм за це добре платять, так? Але це не означає, що вони визнають зверхність Москви, так. І це не означає, що вони не пам'ятають, що навіть вони пам'ятають, що росіяни робили з ними, з їхніми предками. От. І я до чого веду? Це питання часу. Тобто там точно почнеться, коли Кремль серйозно послизнеться, навіть не впаде, а послизнеться. Коли вони відчують, що Москва більше не може так контролювати ситуацію, як вона контролює раніше. Коли вони відчують, що кремлівський правитель дав слабину, і він уже не є таким сильним, як він був. І тоді, вибачте мені, нагору полізе все. Старі образи. Там же ж у кожній родині когось вбили. Тому що якщо ми візьмемо кількість жертв внаслідок двох російсько-чеченських воєн, там це 200-300 тисяч людей, і візьмемо, скільки загалом є чеченців, їх там 1,5 мільйона, грубо кажучи, так, враховуючи те, що там великі сім'ї, а ще плюс роди, там, наприклад, там 4-юрідний брат чи 7-юрідний брат, це близький родич. Так от, там точно вбили когось і не одного в родині. А питання кровної помсти, воно нікуди не знімалося. Так? Плюс вони прекрасно пам'ятають, там історію вони дуже добре, там навіть, ну, скажімо, неосвічені люди, дуже добре знають історію своїх родин, своїх тейпів, свого народу, тому що вона переповідається з покоління в покоління. І це, знаєте, такий, я вам скажу, тигр, який засів в кущах. От він поки що сидить тихенько, ну, як тільки, я кажу, послизнуться у Москві, там однозначно почнеться. Ну, щоб не бути голослівним, останні два тижні дуже серйозно лихоманить Інгушетію. Навіть не Чечню, а Інгушетію, так, сусідню. І спочатку там почали відбуватися збройні сутички, так, десь на блокпостах, потім там якісь облави були, теж перестрілки, там загинуло щонайменше кілька десятків представників окупаційної влади. І спочатку була гіпотеза, що це постановочна історія для того, щоб закрутити гайки. Mm-hmm. Так. Але є там джерела певні, так, які переконують, що це не є постановочна історія, що це справді сутички руху опору представників партизанського руху з окупаційною владою. Це не заплановані дії. Ну так сталося, що довелося війти в збройний контакт. Так? Тобто там десь когось жили, хтось там десь сіли на хвіст. От, переслідували, там на блокпості було, потім там в інших місцях. Я до чого веду, що це все дуже тривожні сигнали для Москви. Дай Бог, але ж ви розумієте, що це все не спрацює, поки ми їх не розіб'ємо на полі бою. Бо до цього моменту... Будемо бити разом. Дивіться, от продовжуючи тему Росії, от штука, яка мене дуже непокоїть, і мотивація їх, до речі. Я от нещодавно про це відео у себе на Цензурі записував, про те, що от я бачу, у них ще з'явилося дві дуже серйозних мотивації, окрім 200 тисяч. Мотивація номер раз. Взагалі, враховуючи ступінь, як би це правильно сказати, криміналізації російського суспільства в плані дискурсу, от реально криміналізації. Тобто, от реально, от таке враження, що у них остаточно перемогли бандити.
От реально, навіть на рівні лексики, коли ти чуєш російську мову, я, на жаль, знаю російську мову як рідну, і тому, відповідно, я просто от, дивлюся за лексикою, яка використовується. Вон, за 20 років таке враження, що ти попав реально на тюремний барак, коли ти слухаєш, як вони спілкуються. Навіть на якихось там шоу там, і так далі. От мова реально нагадує, що вони зразу мурчать. Типа, братішка, ну ми тут это, знаєте, став на педалі мощно там, подмуркивал чуть-чуть. Ну, то есть ти реально чуєш, що от вони так говорять, реально вживу. Я до чого веду? У них, ну і це логічно, бо коли при владі сплав бандитів і чекістів середньої роки, ну, це і є Росія сучасна. До чого я веду? Розумієте, вони ж, у них психологія і так завжди була. Зараз, як ти більше таких уголовничків, тобто в якому сенсі? От вони, типа, прийшли подрізати кошелек, а тут якийсь фраєр чисто сладкий походу появился. Ну, его тоже пришлось прирезать. Потому что иначе мусора приедут, печенку отобьют. Пацаны, ну не мы такие, жизнь такая. Ну что, вы не понимаете? И вот насправді это смешно звучит, может, для когось, але это совсем не смешно. Они розуміють, что а все уже. Ну, типа, может, и не надо было войну начинать, но уже все, надо до конца. Потому что иначе бобо. І ще останній момент продовження цієї мотивації, це те, що у них теж величезна кількість, вибачте, вбитих. Це вони можуть брехати, що у них там потерь ні, але вони є, і їх все більше. І у них з'являється мотивація мститися. І от, чесно кажучи, оці дві мотивації, плюс 200 тисяч, мене наводять на дуже песимістичний роздум, що розумієте, ми можемо собі дуже багато придумувати про, і це правда про крихість, але є оцей момент, ви розумієте. І тут вже не так важливо, їх будуть кидати на м'ясо, а вони все одно підуть далі, тому що є оці речі, які переважуються, чи ні. От мені дуже цікава ваша оцінка. Я, звичайно, поділяю цю думку, що полегшення швидко не настане, що війна буде продовжуватися, і ворог ще дуже і дуже небезпечний. На жаль. І мене часом, знаєте, дратує, коли там спілкуєшся з людьми, в тому числі і навіть з родичами, є якась така... Поблажливість, типа? Ні-ні-ні, поблажливості ні. В моєму оточенні точно немає і ніколи не було. Якась така, ну, не те, що легковажність, а таке, знаєте, нерозуміння, от, не до кінця розуміння трагічності ситуації, да, ситуації в якій ми перебуваємо, і таке розуміння легкої перемоги, ось швидкої, ось там ще чуть-чуть. І от, ну, по телеку ж те кажуть постійно, а завтра в Криму вже будемо. Так, абсолютно. Ви вже купили квитки в Ялту, пане Михайло, там, покупатися там? Ні. Карадах, там, от це все? Я вам чесно скажу, мій досвід перебування в Криму, от, ну, не змусив мене полюбити там цю територію, як для відпочинку. Можливо, це було пов'язано з тим, що це ще був такий ментально-російський Крим, чи що я себе відчував там, як, ну, як не в своїй тарілці, хоча надзвичайно хороша природа, все, тобто... Але люди! Да, ну і плюс, да, там дуже багато совка і в сервісі, і так далі. Але, mm-hmm, безумовно, Крим буде український, і він, звичайно, стане, ну, дуже сучасним, дуже сучасною зоною відпочинку, так? Тобто, будемо дуже сподіватися на те, що багато на європейців будуть їздити туди відпочивати, що там буде настільки круто. Так от, ось ця, це з одного боку добре, тому що, знаєте, тут, що коли українці вірять в перемогу, але і мають такі максималістські очікування в плані там перемоги, того, що має статися з Росією, а тут є і зворотній бік медалі, коли це демотивує, демобілізує людей. Тому що якщо все хорошо, все, якщо все добре у нас на війні, то для чого там мені, наприклад, там вкладатися у волонтерський рух, займатися волонтерством, жертвувати на якісь речі? У нас же ж і так все нормально, ми скоро переможемо. Так? Тобто тут от є така небезпека. Тому нам завжди тут важливо витримувати ось цей баланс. І розуміти, що, да, що війна, ще доведеться з росіянами повоювати. Але, от, до речі, я, що цікаво, ви сказали про цей уркаганський менталітет. Mm-hmm. Мені сьогодні випало таке цікаве відео, як з'ясувалося, з Санкт-Петербургу. Вони вирішили запозичувати от досвід, український досвід цього просунутого ресторанного сервісу. Ну, зокрема, те, що ми там бачимо, за що люблять Львів, так, так, оці всі, так, настроєві кафе, там ресторани, угу, які дарують емоції, окрім того, щоб там поїсти, так, випити і так далі. Тобто кожен ресторан має якусь свою філософію, це якийсь там елемент гри і так далі. І от вони вирішили, як каже мій син, скосплеїти, так, і у них в Пітері, виявляється, є такий заклад, який називається
УЄ бар. Ну, типу, ну, УЄ знаходить да. у бар. І знаєте, в чому специфіка цього закладу, mm-hmm. його колорит? Що там ти, коли спілкуєшся з офіціантами, це відбувається якась така гра, ви один одного криєте нецензурною лексикою. Ну, тобто офіціант приходить і тебе там криє десятиповерховим матючем, а ти йому у відповідь. І це така гра, розумієте? От я собі просто подумав, що от, ну, їхню ущербність, та, от їхня ця суть, вона навіть проявляється в тому. Вони запозичили в нас ось цей підхід, цей концепт, скажімо так, да, там, ресторанного бізнесу, але вони його зробили так, як їм ближче. Тобто ось ця уркаганська історія, нецензурщина, ось це задоволення від цього. Ось це обличчя росіян, це їхня ментальність. Це і так. В цьому вони інші, ніж ми. Ну, це два різних народи, абсолютно два різних. Ну, ми приходимо до одного моменту, розумієте, виходить, якщо ми беремо, що вони рецидив, ну, от, умовно кажучи, що у них остаточно перемогла оцей кримінальний модус операнді, остаточно і безповоротно, що вони нарешті стали тим, ким вони є. Ну, а чого бояться уголовнички? Чого вони бояться? Тільки сили. Нічого іншого. Вибачте, коли вони знають, що, типу, якщо ти достав перо, тобі відповіді стануть ствол, і без вагань тут же тобі просто прямо в лоб пустять кулю, оце єдине, що зупинить його для того, щоб тебе на гоп-стопить. Розумієте? Тоді ми підходимо до моменту. Вони дуже трусливі, але дуже жорстокі. Ну от, відповідно, ми маємо модус операнді росіян. І мені здається, от насправді, от, я не знаю, чи ви зі мною поводитесь, але це дуже цікаво. Мені здається, найбільша помилка українців щодо росіян полягає от в чому. Ми чомусь думали, що нинішня російська влада не зробила висновки з усіх тих речей, які для Путіна і для кремлівської верхівки є найстрашнішими від 1917 до 1991 року. Тобто тих факторів, ну там то, що було в смутне время, вони, я думаю, ще не пам'ятають уже. Ну от важливо цей момент. Вони якраз дуже добре вивчили всі свої помилки, розумієте? Вони зрозуміли, що тоді завалило Російську імперію і що тоді завалило Радянський Союз. І вони, я вважаю, на жаль, достатньо вміло. Мені дуже не подобається оця от якась, знаєте, якась зверхність, яка з'явилася. Ну, це цієї, звичайно, цей долбаний марафон, що типу, ага, тупий Путін, там, старий дебіл, там, ребята. Може, він і дебіл, але своїх тварин він знає дуже добре. Він знає, як з ними мати справу, він знає, як їх тримати в узді, він знає, де не можна в жодному разі допускати, от не можна допускати, щоб у них був порожній шлунок, ні в якому разі. Бо оце прямий шлях до 17-91 року. І найгірше, у Росії дуже багато грошей. Той, хто каже, що у них там закінчуються гроші, той, напевно, просто не розуміє, що, по-перше, ці ребята точно мають великий тіньовий бюджет. Я впевнений, що це не я вже кажу, це економісти великі пишуть про це. Цей тіньовий бюджет, скоріш за все, може, і не в Росії знаходиться. У них є варіант з Китаєм. Дуже багато є варіантів. Тобто, ви розумієте, я от ніяк не можу зрозуміти, за рахунок чого ми зможемо, окрім суто бойових дій, я маю на увазі, чим ще можна на них вплинути, ви розумієте? От, бо ця Росія найжахливіша тим, що це вже остаточно, от знаєте, от реально, найгірший, напевно, варіант Росії, який тільки можна уявити. Там взагалі нічого не лишилося. Ні інтелекту, ні ідеї, нічого. Це просто тупо така яку з усіх яких биків не підійти, це зловонне але воно дуже монолітне, це зловонне і непонятно, чим його проколоть. От я до чого веду, розумієте? От я не розумію, от ви кажете ці народи, а ці народи теж частиною є от цього зловонного. По-перше, більшість з них себе і не вичленяє з цього всього, ви розумієте? От ви зупиніть там якогось татарина, ну він згадає, що він татарин? Як ви думаєте? Ну, в Татарстані, до речі, ситуація не настільки хороша, як хотілося б росіян. Дай Бог. Все-таки там, на відміну від багатьох інших національних утворень угу. в тілі російської Росії, там відчуття цієї самобутності є, та? Тобто і розуміння заможності своєї там країни, та? Тобто, як, і вони пам'ятають ці всі речі на початку 90-х, тобто це все, звичайно, в Татарстані є. Але я з вами погоджуюсь, тобто, розумієте, не можна тут на ситуацію дивитися як чорно-біло, тобто абсолютизувати, так. Що воно так. Абсолютно так чи абсолютно угу. не так. Зрозуміло, що коли ми говоримо про можливі відцентрові етнічні процеси, то вони стосуються не всіх суб'єктів так званої Російської Федерації, вони стосуються лише окремих територій, так, про які ми вже з вами говорили сьогодні. Ці території можуть стати детонатором. Коли система почне, тобто вони можуть показати, що коли грошей не буде, що Москва не справляється. І це їхній приклад, чи тобто їхня сутичка з центральною
владою, яка покаже неспроможність центральної влади, може запустити процеси в інших, на інших територіях, які можуть бути зумовлені не лише етнічним фактором, можуть бути зумовлені якимось регіоналістськими там, так, під, ну, обставинами там, чи проблемами, чи соціальними, так, там, чи екологічними. Так, тобто дуже, дуже багато в тілі Росії дуже багато проблем, які актуалізуються в момент явної демонстрації оприявнення слабкості центральної влади. От, тому, ну, ситуація дуже, ну, тобто ситуація динамічна, зрозуміло, що у Росії є сильні сторони і є слабкі сторони. Тобто, і ми повинні теж давати собі звіт, що цих, ну, скажімо так, цих сильних сторін ще досить і досить багато для того, щоб Росія продовжувала війну проти України, так? Наприклад, так, я вважаю, що оці нащадки першого головного управління КГБ, яке займалося зовнішньою розвідкою, так, політичною розвідкою, це все ще дуже велика машинерія, яка отримала в спадщину величезний ресурс Радянського Союзу, агентуру, методи роботи, засоби роботи. А ще й нафтові гроші в 2000-х. Безумовно. І ось ця недозруйнована КГБ, звичайно, самовідтворилася. Так? Вони спробували відтворити Радянський Союз в мініатюрі. Багато в чому їм це вдалося. І багато в чому їм вдалося пустити свої щупальці на заході. Так, розбудувати потужну мережу, агентурну мережу, корумпувати політиків і таким чином впливати на процеси всередині недружніх до них країн. Це було в Україні, так, і тут ще, вибачте, зачищати і зачищати. Так, роботи для контррозвідки вистачить ще на кілька десятиліть. От. І те саме стосується будь-якої західної країни. Тому от в цьому сенсі росіяни дуже, дуже сильні. Вони можуть програвати в традиційній конвенційній війні, так, там вони можуть програвати в технологіях Заходу, вони можуть вважатися карликом, ну, карликом у певних компонентах проти НАТО, так? Але от в плані роботи Служби зовнішньої розвідки їхньої, так? Це ще дуже і дуже потужна країна, дуже і дуже потужний гравець в міжнародному вимірі. Ну, коротше, ми підходимо до варіанту, розумієте, певної, от, знаєте, от, там можна вірити, можна не вірити цим документам, які зараз публікуються, ну, Пентагон Лікс, так званий, так. Да? Хоча, судячи з затримання цього персонажа, вчора, значить, все-таки, напевно, не треба було деяким українським діячам з Офісу Президента бігати і кричати, що це все фейк. Ну, ФБР так не вважає, що це було фейк, да? Якщо воно затримує якусь людину, яку звинувачують в тому, що були злив. Ну, інша справа, що в ці документи могли, звісно, внести якусь дезу. Ми ж не знаємо, як воно саме потрапило, розумієте, чи це те, що він викладав, чи це ні, це вже хай ФБР розбирається. Але просто це до того, що не треба ляпати язиком, якщо ти не знаєш. Це я черговий раз звертаюсь до пана Подоляка, до речі, в тому числі. Ну, до менше з тим, я до чого веду. Розумієте, ми в тих документах дуже багато, наприклад, пишуться про оцінки американської розвідки. Я вже чую, що зараз почнеться крики. Да-да-да, це та сама розвідка, яка казала, що Київ візьмуть за 3 дні. Окей, менше з тим. Про те, що, ну, в певному сенсі війна заходить в певний позиційний тупік. Тобто Росія та нас не переможе. Росія не здатна вже захопити щось серйозне, всерйоз і так далі. Але виходить, і що у нас вже немає ніяких варіантів, домовлятися з ними нема про що. Ну, от реально нема про що. Бо що вони нам запропонують? Вони можуть нам сказати, ну, ви дайте нам все, що ми зараз захопили, а потім посмотримо, да? Ну, це те, що ви... А, і в НАТО ви не пійдете. Ну, клас. Огонь варіант. Давайте зараз погодимося на це. І виходить, що вплинути на те, що, в принципі, вже ясна справа, що це вже війна, ну, знаєте, як, я не знаю, ну, зараз якийсь умовний 42-й рік, чи там 1916-й. Тобто всі вже ура воюють великими колонами, і нічого. І те, що ти там думаєш, вже нікого не хвилює, тому що є велика логіка подій, вона вже на це не змінюється. Виходить, що ми маємо з ними тільки воювати, а військовим чином, ну, давайте скажемо відверто, нам дуже складно буде перемогти таку Росію, просто банально, тому що їх в 5 разів більше, ніж нас. А зброю нам дають тільки Захід. А якщо нам Захід не дає зброї, чи не дає просто не в таких кількостях, як нам потрібно, у нас починаються проблеми. Ну, це безвихідь певна виходить, розумієте, в чому проблема? Вибачте за мій песимізм, але я задовбався слухати про Крим влітку. Давайте ми перестанемо собі брехати. Росіяни собі брехали. Подивіться, чим це закінчилося. Ми не маємо права так робити. Я дуже вірю в те, що в найвищих кабінетах Пентагону, Держдепу і Білого Дому зараз є ті професіонали, ті люди, які переконують вище військово-політичне керівництво Сполучених Штатів Америки, аналогічно
можемо говорити і про європейські держави, про Великобританію передусім. Є люди, які переконують в тому, що кожен наступний день російсько-української війни не зменшує ймовірність участі НАТО в глобальному вже протистоянні, а збільшує. Кожен наступний день російсько-української війни – це підвищення ймовірності Третьої світової війни. І просто, знаєте, позиція констатації, що ось, ну, російсько-українська війна затягується. Ну, це так. Абсолютно короткозорий підхід. Та я розумію, що ми, може, зараз там кумедно виглядаємо, там десь повчаючи якоюсь мірою там наших західних колег. От, але це так. Тому що, вибачте, Китай рік спостерігав за тим, що буде відбуватися в російсько-українській війні. І не тільки за тим, що відбувається на полі бою. Китай дивився не тільки за тим, як себе поведе Україна, як себе поведе Росія, Америка, на що Росія буде спроможна. Китай передусім дивився на те, як буде реагувати Захід. Я думаю, що китайці багато в чому були розчаровані, так, бо, очевидно, вони так само, як і росіяни, не очікували на такий рівень мобілізації Заходу, надання Україні допомоги в таких розмірах, застосування там санкцій проти Росії в таких масштабах. Бо це справді до 24 лютого 2022 року виглядало малоймовірно. Так? Так. З огляду на ці всі історії з північними потоками і так далі, і тому подібне. Але це сталося. І Китай рік спостерігав. Так, за тим, хто себе як з потужних глобальних гравців буде вести в цій історії. Очевидно, були різні сценарії, та, в Пекіні, там, на столі, в вищого партійного керівництва. От, і Китай в лютому цього року фактично вклинився в процес, та, з цими мирними ініціативами. Я вважаю, що це початок нової глобальної гри. Так, яка, звичайно, зав'язана зараз на російсько-українську війну, але це глобальна гра. Тому що ми далі побачили всі ці візити, сів в Москву, поїздки угорців в Білорусь, білорусів в Угорщину, угорців в Москву. Оці такі, така злагоджена гра, оцей пінг-понг, заяви, коли там вкидається одна заява, зразу підхоплюють МЗС і там лідери цих от братніх для Росії Пекін Україн. Почалась гра, в якій Китай почав проявлятися значно більш виразно. Так? І зараз ми бачимо уже не тільки по якихось таких дипломатичних маневрах, а по цілком конкретних діях, заявах і погрозах про те, що цілком можливий початок протистояння в Тихому океані. Так, уже відкритим текстом йдеться про те, що Китай може напасти на Тайвань. Так, і це заявляє там керівництво Китаю. Щось там росіяни сьогодні там в Тихоокеанському флоті, там чи то якісь навчання, чи то якась тривога. От, дії це Японії привіт. Да, тобто це там дії Північної Кореї. От, Іран, який неприховано допомагає Росії. Тобто ситуація починає, от знаєте, ставати все більш тривожною. І не для України, а саме для держав НАТО. І ось ця спроба, знаєте, якось заволокитити російсько-українську війну, це ніщо інше, як підвищення ризиків для держав Північно-Атлантичного альянсу. А вони це розуміють? От я дуже сподіваюся на те, що вони, ну, тобто, що правильні люди там це розуміють. А я так не думаю, пане Михайле. Знаєте, можливо, чому? І ні. Ну, от я не сказав сподіваюся, а не слово переконано. Ну, дивіться, от позиція Макрона. Тобто, я, до речі, вас закликаю, друзі, в жодному разі не займатися от цим ідіотизмом, там, поливанням бруду когось. Ви зрозумійте, будь ласка, ребятки. У кожної країни свій інтерес. Ну, подобається нам це, не подобається. І французи мають свою історію, своє бачення світу. В цьому баченні світу вони не хочуть стати просто младшим партнером, тільки без власним, умовно кажучи, Сполучених Штатів Америки. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно, хай вони самі для себе це вирішують. Не мені їх судити після 30 років нашої бездарної політики, де ми опинились. Тому не мені оцінювати правильність рішень Макрона. Це хай його виборці оцінюють. Мене інше цікавить. Розумієте, в чому проблема? Я не впевнений, що всі в Європі вважають, що їм треба втягатися от в цей те протистояння, про яке ви кажете, розумієте? Вони, наприклад, можуть вважати, що це ж проблема американців. А у нас величезне утворення, яке по кількості людей, територій, всього, взагалі може кинути виклик навіть американцям в плані, ну, не те, що там боротися з ними, ну, стати, умовно кажучи, наступним гегемоном світовим з точки зору економіки і впливу. Правда, у них політики нема, ну, то вже інша історія.
І вони такі думають, камон, а ми вже своє відвоювали, у нас вже дві світових війни на території Європи було, нам третя тут потрібна. Якщо американцям треба воювати, хай воюють, ми їх, звісно, підтримуємо, всі діла та поля. І в мене взагалі складається враження, от зверніть увагу, американці кажуть, ну, ми всі російські активи віддамо Україні, а європейці кажуть, ой, вона там, от буквально вчора заява, ну ви ж розумієте, ми їх заморозили, але напевно після закінчення бойових дій прийдеться повернути Росію. А чому вони так кажуть? Тому що вони розуміють, що це американцям пофіг, хоча це не так. Ну, тим не менше. А он тут, кануш, як ви розумієте, от такий риночок пропадає. Там... Може, як-то не будемо всі мости-то зривати. От це мене дуже непокоїть, тому що всі починають думати, ну, раз Україна не може вже, ну, тоді давайте миритися. Ну, що, що, ну, то... Оце мене дуже лякає цей тренд, розумієте? Пане Богдане, розумієте, ми ж свої мізки іншим людям в голову не вставимо, так? І свої розуміння ситуації. Звісно. Якщо б була можливість поспілкуватися з Макроном, да, то можна було б навести дуже простий приклад. Ви бачили, чим закінчився так званий Мінський процес? Ви бачили, ви зрозуміли, чим закінчилися Мінські домовленості? Так воно треба ж було Моторолу Гіві вставити в парламент, і все було б хорошо. І Росія б не напала. Ні. Для цього Макрон сказав. Звичайно. Тобто, треба ж було модальності зберегти, і все було б добре. Так, питання ж тому, да, що Путін сам вирішив, що Мінським домовленостям прийшов кінець. І напав тоді, коли вирішив напасти. Так? Ось це повномасштабне вторгнення в Україну, це повноцінний наслідок ось цього Мінського процесу, цих Мінських домовленостей. І дуже жаль, якщо там є люди, так, з хорошою освітою, з гарним політичним досвідом, які вважають себе крутими дипломатами, не розуміють причинно-наслідкових зв'язків між тим, що відбувалося з 14 по 22 рік, і тим, що от відбулося 24 лютого 22 року. А був у нас варіант не підписувати Мінські домовленості? Давайте скажемо відверто. В умовах військової поразки по великому рахунку. Дивіться, справа в тому, що я приймаю позицію, так, що не підписати їх не можна було. Це був єдиний можливий варіант в той момент. Але я точно знаю, що не докладалося жодних зусиль, чи майже не докладалося, щоб впродовж часу з 15 лютого 15 року по 22 рік, так, зробити, тобто запропонувати іншу модель, інший вихід з ситуації. Як ми тепер бачимо, так, тобто у нас може бути різне ставлення до того, як себе, скажімо так, яку лінію чи стратегію комунікацій обрало українське керівництво. Але я що то, що то, що характерно. Дивіться, але я хочу сказати те, що, яку стратегію обрало українське керівництво після повномасштабного вторгнення. Це виправдана стратегія. В якому сенсі? А у нас варіантів інших нема вже. Інше, дивіться, президент, да, тобто почав робити багато таких речей, які вважалися в класичному, традиційному, дипломатичному середовищі неможливо, речами, да, які не прийнято робити. Угу. Але воно, але багато цих речей спрацювало. Так. Я навіть чув від багатьох авторитетних, досвідчених дипломатів, які, ну, скажімо так, опозиційно налаштовані до Зеленського, кажуть, що ось ця відсутність досвіду, бо ми ж розуміємо, що Зеленський до приходу в політику був людиною далекою від політики. Звичайно. Але ось ця відсутність досвіду, відсутність його інтегрованості в оці політичні кола, так, відсутність якихось, можливо, там особистих зв'язків з багатьма політиками, знімало з нього будь-які зобов'язання там комусь догодити, або перебирати там, обирати слова, обирати формулювання, обирати пропозиції. Він робив так, як вважав за потрібне, і багато чого з цього, оця не така нестандартна дипломатія дала свої плоди. Тому ось це відповідь на питання, чи могли ми діяти якось інакше після підписання Мінських домовленостей. Могли. Могли. Тому що про це було говорено дуже багато. Ой, це вже радше розмови про минуле. Не будемо вже починати, бо вже скільки можна. Скільки можна. Але, скажімо так, і було дуже багато пропозицій, толкових пропозицій. Але чомусь до них ніхто не дослухалися. Ну, далі гнули цю лінію, що це безальтернативний шлях. І ось цей безальтернативний шлях, до речі, Зеленський з 19 по 22 рік теж йшов цим шляхом. Та? Тобто це вже інше питання. Там міг, не міг, але йшов цим шляхом. Шов. Але і ми побачили до чого цей шлях з 15-го року привів до повномасштабного вторгнення.
Ну, коротше кажучи, ми з вами так виходить, приходимо до висновку, що по великому рахунку кінця краю нашої війни не видно, і це от нагадує все більше і більше, знаєте, якусь таку війну, хоча це погане порівняння, бо війна Нідерландів проти Іспанії, наприклад, да? Ну, закінчилась вона тим, що Нідерланди втратили половину території. І на цій території зараз Бельгія, до речі, знаходиться, друзі, по великому рахунку. З іншого боку, Нідерланди вийшли з цієї війни світовим лідером. Стали на той момент, по суті, світовим гегемоном так майже на років 80-100. Чорт його знає, чи це добре порівняння, чесно кажучи. Але це тривало 80 років, отак як у нас різними там. Приходило нове покоління іспанських правителів, іспанських, голландських, і вони починали один одного щеміть, потім знову перемир'я років 10, потім знову туди, а потім ще 30-річна війна почалася. Все прям як у нас, да, пане Михайло, скажіть, була ще й світова війна. Бо абсолютно. Це теж світова війна, по великому рахунку, 30-річна була. Абсолютно. Ну, війна Фінляндії теж закінчилася втратою значної частини території. Ну, менше, але, це, але, да, але це вважається все ж таки переможною для Фінляндії війни. Вони зберегли свій суверенітет, так? Тобто Росія, радянська Росія не захопила Фінляндію. Всю ні, але те, що хотіла, захопила. Абсолютно. Але росіяни хотіли захопити значно більше. Ну, а тепер Фінляндія в НАТО, да. Тепер Фінляндія в НАТО. Та... Правда, 80 років пройшло. Да, можливо, незабаром настане той час, коли Фінляндія назад отримує ту територію, яку заграбастав Радянський Союз. Це теж може бути. Я би і більше їм віддав. Хай Архангелі забирають, тільки за. Весь Кольський полуостров забирайте. Кемська область, да. Беріть. Мені не жалко, реально, я тільки за. Побачимо, чи захочуть взяти. Це велике питання. Я далеко, до речі, не впевнений, що фінам таке щастя потрібно, цей кошмарний депресивний північ забирати. Ладно, там оцей шматочок території на Карельському півострові, це я ще повірю, що вони заберуть. Чи от під саме цей шматочок там, де вони там, пам'ятаєте, де на крайньому півночі, де шматочок забрали, а все решта? Що-то я не впевнений, що воно їм треба насправді. Ну, дай Бог, побажаємо і фінам успіху, і нам успіху в цій нелегкій справі. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Михайло Басараб, офіцер Збройних сил України, відомий український політолог і політехнолог. Побачимось, почуємось.